Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим письмом». І сьогодні ми продовжуємо слухати євангелиста Марка, як він нам представляє події з життя Ісуса. Минулого разу ми з вами бачили, як він нам описав те, що стосується арешту Ісуса у Гециманському саду, де Юда привів за собою отих людей, що наклали руки на Ісуса. А сьогодні слухаємо продовження. «І повели Ісуса до первосвященника. І зібрались усі первосвященники, старші та книжники. Петро ж ішов слідом за ним здалека, аж усередину до двору первосвященника. І сівши зі слугами, грівся при ватрі. Первосвященники ж і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. А деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив: «Зруйную храм цей рукотворний, і за три дні збудую інший, нерукотворний». Та й це їхнє свідчення не було однозгідне. Тоді первосвященник, уставши посередині, спитав Ісуса, мовивши: «Не відказуєш нічого, коли оці свідчать проти тебе?» Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященник і каже йому: «Чи ти єси Христос, Син Благословенного?» «Я є», відповів Ісус. «І побачити Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього, та йтиме по хмарах небесних». Отож первосвященник роздер свою одежу і каже: «Навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство. Як вам здається?» І всі вони присудили, що смерті він гідний. Тож деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і били його по щоках, та приказували: «Пророкуй!» А й слуги били його по обличчі. Ви почули тільки що текст, і бачите, що вже сам початок нинішнього уривку чітко засвідчує, що оці дієві особи, які відігравали провідну роль у попередньому уривку, тут вони є присутні. І повели Ісуса до первосвященника. І зібралися всі первосвященники, старші та книжники. Ми маємо тут описано зібрання тих людей, які відповідали за релігійну ситуацію у юдеї. І зазвичай цей збір таких людей, які є представлені першосвящениками, книжниками, старшими, це є так званий синедріон. Ми бачимо, що Марко не згадує нам ні імені першосвященника, згадує першосвящеників у множині. І десь розуміється, що, мабуть, в тому часі не було потреби, як формувалася ця розповідь, згадувати ім'я першосвященника, бо він на той час ще був при владі. Звали його Каяфа. Ми знаємо про це. Отже, він досить великий період часу був при владі, і саме він був відповідальний в той момент. Хоча великий вплив на суспільство мав його тесть Анна, який був першосвященником перед Каяфою, а Каяфа був зятем Анни. І отже, тому практично до цієї когорти приєднуються ще інші першосвященники, які не мали великого часу перебування на посаді першосвященника, але все ж таки титул за ними, мабуть, зберігався. Тому й Марко каже, що зібралися першосвященники. І отже, зібралася вся ця верхівка для того, щоби судити Ісуса. Марко нам згадує також і про Петра, але про нього ми поговоримо на наступний раз, коли більша увага буде звернена саме на особі цього учня, який прийшов за Ісусом у двір оцього першосвященника. І отже, першосвященники керують цим збором. Релігійні провідники, як першосвященники, книжники і старші, вони є ті, які відповідають за ситуацію релігійну у юдеї.
В Євангелії від Марка вони є присутні практично від початку Євангелія. І ми бачимо, що євангелист Марко найперше хотів представити стосунки Ісуса із цією групою. І вже дав зрозуміти читачеві в 3 главі 6 вірші свого Євангелія, що ці люди вирішили вбити Ісуса. Чому вони так вирішили? Бо ми можемо бачити, відштовхуючись від Євангелія від Марка, що вони дали відповідь на основне питання цього твору – хто такий Ісус? І їхня відповідь була – він є порушник закону. Ми вже про це говорили свого часу, коли розглядали уривки із 2 і початку 3 глави Євангелія. Тепер їхнє бажання вбити Ісуса немовби матеріалізується. Вони отримали можливість зробити те, чого хотіли віддавна, але формально мали би пройти оту процедуру. І отже, це є дуже делікатний момент. Бо коли ті, що судять, вже хочуть вбити, ми розуміємо, що результат буде такий, який їм потрібен. Вони прикликали свідків для того, щоб ці люди засвідчили. Але проблема є, що не знаходять 2 свідчень одинакових, яких би могли покласти за основу засуду. Марко, коли описує цю подію, неодноразово підкреслює, що свідки говорили неправду. Вони ложно свідчили, каже євангелист Марко. І це є велика проблема для цього судового процесу. Адже ті, які мали відповідати за, будемо говорити, здорове релігійне життя, здорове життя із Богом Ізраїля, не звертають увагу на ту заповідь, яку Бог ще дав через Мойсея, про те, щоб людина не свідчила ложно супроти іншої особи. Марко заявляє, що ці люди, які давали свідчення проти Ісуса, вони це робили неправдиво. Ми бачимо, що одним із таких свідчень це є те, що стосується руйнування храму. Найперше, Марко каже, що це свідчення було неправдиве, ложне. І тут є певний момент дуже делікатний. Чи Ісус взагалі не говорив тих слів, і воно може розглядатися тоді як неправдиве, чи, можливо, вони говорили у некоректний спосіб, неправильно передаючи слова Ісуса. Бо виглядає так, що євангелист Іван, який представляє трошечки в іншому ракурсі життя Ісуса, у 2 главі засвідчує, що Ісус говорив про цей момент, але в іншому форматі. Там ви можете знайти оці слова «зруйнуйте цей храм, і я його за 3 дні відбудую». Немов би інші би мали це зробити. А тут Марко каже, що Ісус це говорив від першої особи, подаючи слова свідків. «Зруйную храм цей рукотворний, і за 3 дні збудую інший нерукотворний». Євангелист Марко використовує іменник «наос», який зазвичай у новозавітніх текстах відноситься лише до святеї святих, до одного центрального елементу храму як такого. І отже, це є важливий момент. Питання, що мав на увазі Ісус? Можливо, йдеться не лише про матеріальне руйнування, хоча воно вже неодноразово сталося в історії Ізраїля. Чи тоді, коли його зруйнував Навуходоносор, чи потім, в 70-му році по Різдві Христовому, коли храм було зруйновано римськими військами під проводом Тита. Можливо, Ісус тут говорив про особливість, яка стосується того, що
Марко потім представить при смерті Ісуса як розірвання завіси і немовби полишення Богом оцього місця. І разом з тим у новозавітніх текстах ми маємо дуже чітко сказано, що тіло християнина є храмом Святого Духа. І отже, Ісус Воскреслий є той, який у собі дуже чітко для церкви являє присутнього Бога. Але тут, у цьому уривку, Ісус ще є перед своїм воскресінням. Ми маємо судовий процес. І коли не знаходили отих свідчень, за які би можна було зачепитися, першосвященник безпосередньо запитав Ісуса, чи ти є Христос, Син Благословенного? І відповідь Ісуса є дуже чітка. Я є. Ця фраза є дуже сильна. Ми можемо бачити, що це «я є», воно немовби відображає усю цю дійсність, яка стосується представлення Божого імені у старозавітній традиції. Особливо, коли ми беремо до уваги Мойсея, який біля отої палаючої купини, біля палаючого куща, отримує об'явлення Божого імені, яке потім євреї представляли у священній тетраграмі, яка сама по собі окреслює оте, що «я є той, хто є», і вбирає у себе ту дійсність отого, хто є завжди, і той, хто приводить до буття. І отже, Ісус дає відповідь на питання, основне питання Євангелія, хто Він такий є. І відповідь Його – «Я є». Далі Він немовби хоче показати тим слухачам дуже цікаву особливість і бере певний, будемо говорити, матеріал із книги Даниїла, де говорить про сина чоловічого, який йтиме на хмарах у цій славі. Так, і отже, ми бачимо, що там, у цій книзі, Даниїл описує подібного до людини, того, який має владу судити, того, який має цю владу вічно. І отже, люди, які почули цю фразу, і першосвященник в першу чергу, реагує дуже чітко. Отже, він показує знак своєї образи і перевищує те, що було йому дозволено, роздирає одежу на собі і тоді закликає всіх визнати, що Ісус є, в принципі, винен смерти, бо він виголосив богохульство. Отже, ми розуміємо, що тепер вони зачепилися саме за слова Ісуса, за те, що сказав Ісус. І причиною є Його слова, що Він визнав себе як Месією, так і Сином Бога Живого, Бога, який, в принципі, і є Царем Ізраїля. Даючи можливість мати також і отих людей, які від Його імені царюють, бо дуже євреї просили про це, як описує нам книга Самуїла. І отже тепер першосвященники, книжники і старші вже практично мають готовий вирок по відношенню до Ісуса. І присудили Його на смерть. Після цього вже починаються дійства по відношенню до Ісуса, які чітко виявляють те, що стосується дій свідків, ті, які там стояли. Бо ті люди, які засвідчували на судовому процесі у справі, яка би мала вирок смерти, вони, в принципі, були ті, які потім і могли виконувати цей вирок, якщо би йшлося через каменування. Тут ми маємо те, що до Ісуса кажуть «пророкуй».
І, мабуть, Марко також хоче показати цей невеличкий штришок, що євреї хотіли представити цей засуд Ісуса як засуд фальшивого пророка. А саме у їхньому законі, коли би людина була у статусі так званого фальшивого пророка, то її треба було вбити. І отже, як ви бачите, євангелист Марко нам показав оцей судовий процес. Для того, щоб ми, читаючи цей текст, спробували подивитися, чи часом не діємо у своєму житті у такий спосіб, як це робили оці релігійні провідники. Коли я хочу когось засудити, поставимо собі це питання, як я дивлюся тоді на цю особу? Я вже більше не бачу її як особу, яка має і добрі, і може не конче добрі вчинки. Але буду підмічати і нотувати лише те, що є негативне. Тому переосмислімо цей текст для того, щоб здоровим оком дивитися на інших людей і зауважувати не тільки те, що вони роблять недобре з нашої точки зору, але бачити і те добро, яке Бог робить їхніми руками. Хай Господь допоможе нам бачити іншу людину не однобічно і не тільки у ракурсі засуду, але бачити іншу людину як Божу дитину, як ту, яка носить оцей образ Божий у собі, ту, яку любить Бог і за яку Ісус віддав своє життя, щоб її врятувати від того ганебного кінця, до якого йде людина у грісі. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.